Віталій працює на СТО 10 років. За цей час зробив висновок. 30% власників прагнуть оснастити автомобіль газобалонним обладнанням. Щойно він набігає 10 тисяч кілометрів. Середня ціна. Комплект, от, щоб от, взагалі все, 5 тисяч гривень. Допустим, да? Ну і ти там 1003 гривень даєш на автосервіс за роботу. Поки автомобіль на гарантії, розповідає Віталій, власники не поспішають його переобладнувати. Бояться втратити гарантію. А от потім це дійсно фінансово вигідно. Напередодні Нового року в них на СТО встановили газобалонне обладнання на 10 автівках. Тепер роботи призупинили. За новими правилами мають пройти сертифікацію. Во-первых, це бумажні волокіти, ніхто толком нічого не знає, как бы, куди біжати, кому обращатися, який екзамен здати, який документ предоставити. Тепер автовласнику, який прагне встановити газобалонне обладнання, потрібно шукати сертифіковану СТО. Там, у свою чергу, видають документи для подальшої реєстрації. На даних СТО вони отримують наступні документи. Акт прийому передачі переоборудованого транспортного средства і свідчення, яке підтверджує можливість виконання даного виду діяльності. Далі, за новими правилами, автовласник обирає організацію. Вона має підтвердити, що переоснащення машини відповідає усім нормам та видавати сертифікат. Його ціна – від 2 до 3,5 тисяч гривень. Процедура, якщо не помиляюсь, раз в 10 дорожче, ніж раніше перевіряють, наскільки я знаю, соответствие установки газобаллонного оборудования соответствующим техническим условиям. Они, по-моему, тоже достаточно свежие, 2019 года эти технические условия. И при несоответствии направляют на транспортное средство автовладельца на устранение этих недостатков, что, конечно же, никоим образом автовладельцев не радует. Отже, якщо бажаєте газобалонне обладнання в машину, готуйте додаткові 3 тисячі гривень та запасайтеся терпінням. Процедура складна і тривала. Юлія Демченко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».